16 лютого до Лубенського відділу поліції надійшло звернення депутатів міської ради та колективна заява жителів вулиці Радянська, 168, що знаходиться поруч з товариством сліпих. В одній з квартир даного будинку проживає 70-річний батько, інвалід дитинства, який кілька років тому переніс інсульт, що остаточно прикував його до ліжка, та його 44-річний син, який вже тривалий час ніде не працює і страждає алкоголізмом. Зазвичай мешканці будинку допомагали пенсіонерові, приносивши йому їжу та замінюючи постільну білизну. Да, ми ходили там на четвертому, моя замісник, ми з нею ходили, опікували його по можливості, там носили йому їсти. Ну, там заходили всередину, що ви бачили? Ой, квартира не опалюється зовсім. Води теж немає. Наверно, за неісправності вода перекрита, я так розумію. Я б сказала, антисанітарія ужасна. А працює він десь, син цей? Не працює ж ніде він. А отримує, виходить, пенсію? Ну, на батьківській пенсії вони живуть. Mm-hmm. Ну, випиває він, п'є. Mm-hmm. Ну, веде аморальний спосіб життя. Така в них там є, ось на Сацького компанія, там вони, не він один такий. Але останні декілька днів сина ніхто не бачив, і двері до квартири їм ніхто не відчиняв. І тому стурбовані люди викликали правоохоронців. Зараз разом із представником головою будинкового комітету, з працівниками соціальної служби, секретарем мікрорайону, можна буде зайти і подивитися, в яких умовах безпосередньо проживає батько. А ви як інспектор цього району за це місце, це, як казала голова будинкового комітету на Осадського, ну, в курсі, що там збираються люди, розпивають, зустрічалися? Зустрічався з ними, на них неодноразово складалися протоколи про адміністративне правопорушення. І боремося з ними, стараємося викорінити даний негативний фактор. Двері у 15-ту квартиру відкрив син, якому помітно недобре, скоріш за все, після нещодавнього відвідування квартири на вулиці Вані Сацького. Каже, що батько відчуває себе більш-менш нормально. Заходимо всередину. В квартирі сиро і холодніше, ніж на вулиці. А також відчувається їдкий неприємний запах, яким, здається, враз просякнув увесь одяг. В одній із двох кімнат квартири знаходимо розкладений диван, на якому скидані ковдри й куртки. І лише потім стає зрозумілим, що під ними лежить людина. Холодно, не холодно. Як вас тут холодно, не холодно? Так холодно, що не чуть, що холодно. Як ви себе почуваєте, Олександр? А чому у вас мокрий диван? А вас щось болить, що застривожить? Поліартрит. А ви самостійно пересуваєтесь по будинку, по квартирі? Чи не можете пересуватися самостійно? Не можете пересуватися? Зі слів сина, він робить все можливе, аби забезпечити батька нормальними умовами. І скоро в нього і опалення запрацює, і світло з'явиться. Та доглядаю я за ним. Ну, може, звісно, як не знаю, як можу, так заглядаю. Робиш? Як десь робиш? Офіційно ні. А не офіційно де? Та ну роблю, то там, ну, то де? Там. Ну, де останній раз ти трудився десь? Ну кирпичем був складував. Де? Ну де? Ну як де? Зима. Де ти зимою мог складати кирпич? Ні, ну зимою. Всю зиму нічого не робив, бетоніастро. Так? Так. Ну баба Галя б у вас 100 грам нальє. Лягуш. Що ти зробив для того, щоб, як кажу, догляне за собою, за батьком своїм? Нічого я не зробив. Працевлаштувався десь? Нічого не зробив, ні? Mm. А да. Вас опалення немає? Є. А чого холодно так? Термопару треба робити. Ось котел стоїть, є тут усе підключено, нічого не порізано. Не включається щось термопара. Чого люди жалуються, що не пускаєш до батька людей, сусідів, доглядати за ним? Та як ти не пускаєш, як в мене двері відкриті? Ну, зараз відкриті, а раніше були не відкриті. Всігда в мене були відкриті. Співробітники поліції намагались хоч якось пробудити совість у чоловіка, аби той хоч на роботу влаштувався та почав доглядати за батьком. Зараз помилюю. Що йому їсти? Лапша була.
вари воно цей. Судячи по каструлях, тут давно останній раз щось варилося. Воно десь сухе. Нема там нічого. Це кому ж це? От 5 год. Він може тебе хоч трохи торгнути совість заїсть, поняв, що ти що почнеш хоч нормально. 5 год нікому не нужен був, а тут усім воно понадобилось. Жалко людину в возрасті, понімаєш? 5 год не жалко було. Ну а зараз жалко, тому що ти ж не такий був. Що тут я не знаю, наверное, хоча щось нас виселили. Я не знаю, може щось інше. Квартира навіть не ваша, ніхто вас відсюди не виселить. Тут води немає. І води немає. Чи в крані є вода? Водопровод працює? Є. Да, тільки опять там з крану у мене. Ну, є вода. Саня тільки не робить. Та є там вода. Щось не пече. Заступник директора територіального центру соціального обслуговування населення не знає, що робити в такому випадку. Це йому треба адвоката нанімати, це треба все через суд. І він особисто, батько, він, син, ми права не маємо туди. Ну, це сімейні обставини, які інші структури, установи не повинні вмішуватися, я так розумію. Ну, якщо тут очевидно, що син не працює, живе на пенсію батька, за батьком не доглядає. Ну, державна установа нічого не може в даному разі, тому що тільки треба рішення суду. І на цьому все. Краще сказати, що нічого зробити не можемо, аніж справді намагатись допомагати людям, роблячи свою роботу. І так, окрім небайдужих сусідів, які інколи доглядають за пенсіонером, нікому немає до нього діла. І судячи з недолугої державної системи, останні свої дні йому таки доведеться голодувати, мерзнути та ходити під себе, чекаючи на те, що хтось йому допоможе. Олександр Назарець, телевізійна служба новин «Об'єктив».